який міг зробити більше. Ну, це об'єктивний факт, але питання у тому, що усі можливості, на жаль, наші можливості як держави у питанні війни на Донбасі, вони не залежать тільки від Києва, вони не залежать тільки від Донецька, вони не залежать тільки від Луганська. Вони залежать від рішень, які ухвалюють у Москві, у столиці Російської Федерації. Перш за все, тобто ключі від милу знаходяться там. Вони не знаходяться ані в Києві, ані у Донбасі. І це велика проблема. І те, що поки ми не просунулись настільки глибоко в питанні принесення миру в Україну, ну, у тому числі це і відповідальність Російської Федерації, а не тільки України. Але є позитивний момент, те, що певний час в нас дійсно не було таких суттєвих обстрілів. Реально їх не було. Не було фактично жертв з українського боку. Це найдовше перемир'я треба тут там. Це фактична наша перемога. І до чого це, зрештою, призвело? Ті люди, які стоять по той бік лінії розмежування з автоматами, вони починають провокувати українських військових, щоб вони відкривали вогонь на ураження по ним. Для чого? Для того, щоб отримувати додаткові бойові гроші на фінансування своїх самопроголошених республік. Тобто немає конфлікту, Російська Федерація не фінансує, і вони вимушені жебракувати і займатися тим, що знущаються над власними людьми, які живуть в них там. А коли йде відкрита фаза конфлікту, тоді вони спокійно отримують російські гроші і спокійно воюють на ці російські гроші. І тому нам необхідно максимально з усім світом об'єднуватись та тиснути на Російську Федерацію, щоб вони не підтримували ці самопроголошені республіки, які є сьогодні на Донбасі. І щоб якнайшвидше в нас відбувались нові розмежування, нові відводи техніки по обидва боки, для того, щоб не було цих гарячих точок конфлікту. І це найбільш ефективний, як ми бачимо на практиці, шлях приведення миру. А власне, саме перемир'я ви приписуєте як заслугу Володимиру Олександровичу? Це заслуга української держави.